Мене звати Сашко. Я на таборі займаюся доставкою матеріалів, закупівлею обладнання при необхідності, розподілом волонтерів. Да, брав 300 штук там є. Загальні враження після табору дуже, дуже чудові. Не дивлячись на те, що багато роботи і волонтери приїжджають часто вперше, бачучи те, що треба робити, там шпаклювати, чи що робити стіни, наприклад, роблять отвори під розетки, коронкою, і дуже в них то все якось органічно і швидко виходить. Мене звати Віолета, я з міста Львова. Мені 19 років і я вирішила поїхати в буртабір. Перше хочу сказати за буртабір, що це реально дуже крута штука. Мені, як дівчині, яка постійно чує від хлопців: «Ні, то не бери, то тяжке, ні, то не роби, бо це не дівчача робота». Пішла-поїхала. Найбільше, що мені тут подобається, що немає ніякого сексизму. Дівчата роблять на рівні з хлопцями, хлопці роблять на рівні з дівчатами. Ми всі тут рівні, немає ніяких між нами відмінностей, і ми всі працюємо заради однієї мети. Привіт, я Алекс, я кемпрідер буртабору в Дрогобичі. Атмосфера дуже класна, сприятлива волонтерам і дуже подобається. І, думаю, їх об'єднує те, що вони роблять тут. Дуже здружуються, ну, відповідно, із нашою допомогою. Привіт, мене звуть Ліля, і я адмініструю табір по програмі волонтерської «Будуємо Україну разом» у місті Дрогобичі. Коли ми стартували буртабір в Дрогобичі, у нас у власності, у нас така робота на цьому таборі, робота під ключ. У нас є цілий поверх, який ми готуємо для облаштування, для того, щоб там могли проживати мами з дітьми. Наші волонтери з першого тижня почали процес демонтажу, оскільки це старий гуртожиток, який вже декілька років не використовувався. Наші архітектори зробили перепланування для того, щоб підготувати на цьому поверсі дитячі кімнати, перепланувати кухні, підпочити у кожну кімнату бойлери. Загалом мені завжди дуже подобається питання співпраці адміністратора і волонтерів, оскільки саме за адміністратором стоїть більшість технічних питань, такі як де волонтери проживають, що вони їдять, де вони їдять, яка їхня залученість взагалі в місто, в громади і так далі. Дуже багато технічних моментів, які робить адміністратор, але які не завжди помічають волонтери. Тобто волонтери привозять їсти, і вони такі: «Класно, нам ж мали привезти їсти». Але насправді мало хто знає, що стоїть за цим просто привезти їсти. Волонтери приїхали надзвичайно мотивовані. Багато хто говорить про те, що для них надзвичайно важливо саме оця будівнича частина, але тим не менш вони в процесі табору вони знаходять реально друзів. Багато хто з них поїхав, і вони зараз просто кидають фото, як вони тусуються величезною компанією людей, які між собою до цього ніколи не були знайомі, але зараз вони спільно гуляють Львовом. І це дуже цінно, насправді, бо це цей вплив, який залишає бур. Люди не просто приїжджають, будують і їдуть, люди формують спільноту, вони залишаються в спільноті, вони цінують оце оточення, яке вони тут отримують. Мене звати Богдан Коваль, я родом з міста Полтави, я приїхав на перший свій буртабір у Дрогобичі. Я просто записався в звичайній заявці, і мене взяли не з першого разу, але мене взяли, я був дуже щасливий, тому що мої друзі сказали, бо там треба спробувати кожним буртабір. Ну я думаю, ну чому би і ні, сесія можна й піти. Але я суміщаю сесії, це. Мені тут дуже подобається, тому що така крута атмосфера. Якщо ви там чуєте на фоні, то тут у нас є дівчатки, які дуже гарно грають, ну, співають українських народних пісень. Дуже автентично. Крім того, у нас тут є постійно всякі культурні заходи. До нас приходили, сьогодні буде медіаграмотні, вчора ми дивилися прекрасний фільм, де видимо ватеринці приходить до перегляду. А так у нас дуже крута команда з багатьох людей, крутих чоловік і чуваків з усієї України. Ну, тобто, це, ви знаєте, наскільки це круто, коли ти там можеш сидіти, і от просто дві незнайомі людини в житті бачитись, і ви там говорите як справжні друзі, які там, ну, зі школи разом. І ви там обмінюєтесь інформацією, як в вашому регіоні, як в тому регіоні. І ви знаєте про нові ініціативи, це такий крутий обмін, що капець. Навіть тих хлопчик зараз мене знімає, також був з нами, я також щасливий, що його побачив. А я так емоції, ну тільки позитивні. Та, робочий день, тут всяке своє, там, кирпичі на ногу впала, але це настільки круто, що тут є підтримка,
тут тебе і розрадять, і в час ночі з тобою поговорять, і питають з тобою йогурт в 2 часа ночі, 5 часів ранку з тобою сяду щось будуть робити. Тобто, ну, максимальна відкритість, максимальна для кожного, хто туди прийде. Та, тут 18 років, тому що у нас така відповідальна робота, що треба будувати, ми тут не страждаємо дурньою, ми реально наскільки можемо працюємо. Тобто, тепер це кожен волонтер, і їх вчать, тут нас, ну, як? Тут не важливо, наскільки ти вмілий, а важливо, наскільки ти хочеш робити свою країну, наскільки її вдосконалювати. Ну, і я дуже тішуся тим, що я зміг до цього долучитися, і я дуже щасливий, що, по-перше, мене тут інтерв'юють, і те, що зараз мої коріші тут стоять, на мене дивляться, як я тут записую. Дякую.